Іграшки та дитячі речі передали учасники волонтерської групи «Прометей» Вознесенської школи до Мелітопольської санаторної школи-інтернату. Крім цього, школярі з Вознесенки розповіли дітям про важливість збереження природи. Для того, щоб захистити природу, ми проводимо просвітницьку, природоохоронну та роз'яснювальну роботу. Сьогодні відбудеться виступ агітбригади з метою поглибити знання учнів про екологічну ситуацію України, розвивати бажання брати активну участь у збереженні екосистеми держави, виховувати почуття любові до природи України. Слід зазначити, що вознесенські учні не вперше відвідують школу-інтернат і кожного разу презентують дітям нові цікаві виступи, присвячені якійсь проблемній тематиці. Директор школи-інтернату Володимир Мальцев подякував гостям за співпрацю. Ваша праця по пропаганді здорового образу життя, по збереженню природи, вона дуже нужна. І треба її проводити саме серед дітей, бо дорослих, мабуть, вже не дуже виходить виховувати. Кажеш, що не треба пиляти гілку на якомусь землі. Пиляють, поки саме не впадуть. А от молоді вже бачать, що чисто не там, де прибирають, а там, де не сміття. Дівчатка, велике вам дякую. Оце вам наша подяка. Представники волонтерської групи запевнили, що й надалі будуть відвідувати навчальний заклад та дарувати позитивні емоції.